Для того, щоб забезпечити тепло в своєму будинку протягом холодного сезону, Валерію Івановичу потрібна машина дров. Таким чином він опалює свою оселю протягом 20 років. Раніше ціни на деревину були підйомні. Втім, за останні роки тверде паливо неабияк б'є по кишені, стверджує наш герой. По півгоди робимо тільки як така от на одні дрова. Год 5 назад це саме набагато дешевше були дрова там. Ну, 5 це саме, ну, 8 тисяч машин дров була. Зараз, я ж кажу, що і 17. Хто як? По телефону ми обично дзвонимося. Хто 15, хто 18 тисяч, це саме машин дров. Всі люди купляють, хто живе на дачі, в основному це саме дровами топлять. Альтернативи способу обігріти домівку чоловік не бачить. Каже, плита – найбільш заощадливий варіант. Для збереження запасу дров чоловік збудував сарай. Проте зберігає у ньому не лише куплені дрова, а й знайдену на смітниках деревину. Щоб хватило на цілу зиму, треба ось це повністю забити до каліточки цієї. О, і там у нас ще те саме є, на вулиці ми зберігаємо. На вулиці зберігаємо такі, що одну взяв, на ніч положив і все. Що на мусорки викидають люди, що це там стару меблі вибрасують, забираємо та сам там вікна, двері. Валерій також сам ріже та рубає деревину і коле пеньки, оскільки це дешевше, ніж купувати вже готові дрова. Найбільш популярні твердолистяні породи, такі як дуб, горіх і ясен. Вони економічно вигідні для опалення, мають високу теплотворну здатність. Ми спробували зв'язатися з підприємцями, які реалізують дрова, але ніхто не згодився надати офіційний коментар. Тому ми представились як покупці для отримання інформації про ціни та умови. Метровка від 10 складометрів, то відна погода, дуб, горіх і ясен. Машина з доставкою в місті коштує 14 тисяч. Ну, клотів 16,5. В регіоні працюють 4 лісові господарства – Чорноліське, Оникеївське, Долинське та Голованівське. Спочатку 2023 року вони реалізували понад 106 тисяч кубометрів дров. Це для непромислового використання. Дробопаливні поділяємо на 3 групи. Перша група – це твердолистяні породи, такі як дуб, ясен, граб, клен, береза. Ціна на дрова першої групи для населення на Кіровоградщині коштує, складає від 900 гривень і до 990. Це вже з ПДВ і це ціна зазначена з верхнього складу, тобто з лісу. Без доставки сам приїжджаєш і забираєш. Друга група – це у нас хвойні породи, сосна, ялина. Ціна на дрова другої групи для населення складає від 744 гривень до 792 за один кубічний метр. Також з лісу, з ПДВ. Третя група – це неколистяні породи, вільха, осика та інші. Ціна на один кубометр неколистяних порід кошт складає від 720 до 744 гривень. Ціни на дрова зростають. І на це є причини, стверджують працівники Центрального лісового офісу. Ціни на дрова для населення зазвичай вони піднімаються мінімально. Це ми фіксуємо підняття мінімальних цін там 3-5%, але це не через те, що філії підвищують ціни, а через те, що вартість лісозаготівлі вона зростає, паливно-мастильні матеріали піднімаються в ціні, і за рахунок цього зростає трошки ціна. Дрова купувати краще вже зараз, адже безпосередньо перед опалювальним сезоном створюється ажіотаж. Адже треба врахувати час на їх сушку та порубку, це дасть змогу створити більшу теплотворну здатність. Придбати їх можна і за оголошенням у приватників. І у лісгоспах, проте обмеження на покупку для однієї особи складає там 15 кубометрів на рік.